все вже цифрові. Обчислювальні системи, ось дуже характерно. Можу вам показати. Тут мікроелементи. Вони дуже маленькі, бачите, за розмірами, їх не можна порівняти. Вони встановлюються вже зовсім інакше. Наноситься паста, а потім здійснюється пайка. Поверхневий монтаж. Як він називається? СМД. Поверхневий монтаж. Це багатошарова плата. Вона дуже сучасна, вона дуже насичена. І дійсно це веде до мініатюризації, мінімізації розмірів в нашій техніці. І дозволяє конструкторам закладати досить серйозні програмні рішення, з якими справляються такі обчислювачі. Для цього і зроблена вся ця модернізація, для цього і закуплена ця техніка. Прийти на таку технологію, надати можливість заводу «Іскра» самостійно реалізовувати такі рішення.